І по енергетиці. Я вважаю, що тут ми зробили дуже багато. Це полягає і в тому, що цінова кон'юнктура змінилася і ціни на нафту пішли вниз, а це безпосередньо вплинуло на ціни на природній газ. І це полягає в тому, що ми зійшли з наркотичної газової залежності імені російського «Газпрому». Я очікую в першому кварталі наступного року подальше зниження цін.